Учні Миколаївського юридичного ліцею разом з правоохоронцями долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Петро Порошенко підписав закон про функціонування української мови як державної. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаїв долучився до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Учні юридичного ліцею разом з патрульними поліцейськими зробили пам'ятки для пішоходів перед перехрестями. На 5 локаціях Миколаєві за допомогою трафаретів роблять нагадування правил дорожнього руху для пішоходів. До акції долучилась учениця 11 класу юридичного ліцею Марія Терлецька. Нам запропонували взяти участь у цьому заході, показати, що дійсно важливо нагадувати правила дорожнього руху не тільки водіям, а й пішоходам. Адже якщо ми можемо побачити статистику, що в основному до відповідальності притягаються саме водії за ДТП. Але ми знаємо, що і в основному винні саме є і пішоходи. Але так як водії володіють транспортом підвищеної небезпеки, тому так і відбувається. Тому ми зараз робимо ось такі написи для того, щоб пішоходи бачили, як правильно потрібно переходити дорогу і взагалі правила дорожнього руху. Закликають переходити дорогу, не розмовляючи по телефону, знімати навушники, не переїжджати пішохідний перехід велосипедом, тримати дітей за руку. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила каже, обирали надписи під кожну локацію окремо. Наприклад, ми знаємо, що тут є парк «Юність», де дуже багато дітлахів. І ви можете звернути увагу, от зараз на пішохідному переході дуже багато батьків з дітлахами переходять дорогу. Але не кожен дотримується безпеки, не кожен дотримується правил дорожнього руху, допускає вихід малолітньої особи на дорогу самостійно, яка може вести себе непередбачено. Тому ми прийняли рішення таке і зробимо надписи саме на цій локації «Візьми дитину за руки». Сьогодні ми будемо працювати на 5 локаціях, але в майбутньому кожного дня ми будемо працювати. Є в нас вже місця, де, наприклад, школи, які знаходяться біля проїжджої частини, і велика інтенсивність руху транспортних засобів. Ми також там будемо робити ці надписи. Пішоходи повинні звертати увагу на безпеку руху. І не тільки водії машин повинні за цим слідкувати. Пішоходи часом також поводять себе на дорозі некоректно. В Миколаєві така акція відбулась вперше. Нагадування для пішоходів тепер є на проспекті Центральному, на вулиці Адміральській та на проспекті Богоявленському. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко підписав закон про функціонування української мови як державної. Цей закон об'єднує націю, аж ніяк не розколює її. І лише політична сила, орієнтована на Москву, в основному вона не підтримала цей закон. Але це ще більше доводить, що ми рухаємося в правильному напрямку. І слова моєї щирої подяки як президента України, голові Верховної Ради України Андрію Володимировичу Парубію. Ми справді проводили багато дебатів стосовно закону. І це роками тривало, і багато ночей, і вечорів, які ми провели в роздумах і в дискусіях, і багато ночей під українським домом, під кийками Беркута, які ми проводили на мовному майдані, з великою вірою і надією, що закон буде, що ми захистимо українську мову. Після цих хвилюючих слів я скріпляю підписом ретельно збалансований мовний закон, ще раз підкреслюю, ретельно збалансований. Те
про що ми казали, він вивірений настільки, щоб жодна політична сила, яка стоїть на державницьких патріотичних позиціях, не мала підстав ініціювати його перегляд. Немає підстав. І хотів би нагадати про той високий рівень, який цей закон має не лише в Верховній Раді, про який ми говорили, 278 голосів, а й в українському суспільстві. Сьогодні це історичний день. Для мене висока гордість і висока честь поставити підпис на цьому документі. Дуже дякую. Нагадаємо, 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про мову. За проголосували 278 депутатів. Проте відразу декілька депутатів подали скарги про порушення регламенту під час голосування. 14 травня парламент відхилив скарги, і спікер Андрій Парубій підписав законопроект і передав його президенту. Згідно з перехідними положеннями закону, загалом він набуде чинності через 2 місяці після публікації. На цьому у мене все. Передаю слово колегам з нового дня Ірині Федоровській і Тетяні Макушевій. Ми ж з вами зустрінемось о 8:00. Не пропустіть.